вирішило від громадських організацій представити кандидатуру на розгляд президенту як можливого кандидата. Будь-хто з вас може представити таку ж кандидатуру на розгляд президенту. Це не є порушенням закону. Якщо вам тут зараз будуть розказувати, що хтось щось обрав, це брехня. Слава Україні! Ой, як ви гарно навчились кричати героям слава! Тільки за це гасло. Мої побратими гинули на Майдані. І ці хлопці з Айдару зараз гинуть на сході. А ви кричите! Вас сюди зігнали, чи ви сюди за своїм покликом серця прийшли? Ви сюди прийшли за чим? За те, щоб показати картинку Москві? ВНР? Нема ВНР і не буде. Кожен з нас покладе своє життя за те, що не буде ніякого ВНР. Слава Україні! Бачите? От бачите? Молодці! Ми всі зібралися, вінничани, і довели, що Україна єдина, героям слава, так? Слава! І тому всі питання, які сьогодні є в області, ми повинні вирішувати мирним шляхом. Я ще раз кажу, всі боролися. Ми бачимо людей, хто боровся з режимом Януковича. Але цього замало сьогодні. Потрібно побороти ще тих сепаратистів, які розпалюють ворожнечу. Я дякую сьогодні представнику свободи, що вони сказали, що дійсно є люди, які розгойдують ситуацію. А свобода, як і інші політичні сили з народом. Тому ми знайдемо порозуміння, ми знайдемо спільну мову. І я думаю, нікому, ніколи ми не дозволимо на нашій вінницькій землі розгойдувати ситуацію. Дякуємо нашим хлопцям з Айдару.